Доброго ранку на 12-му каналі. Прямуємо вже до завершення цього року, але попереду ще є декілька днів для того, щоб вас проінформувати про найцікавіші події Волині і те, що відбувається за її межами. Адже сьогодні до мене в гості у Ранок Лайф завітають справжні чемпіони, які постійно отримують нагороди з кікбоксингу. Це серйозні хлопці, і з ними згодом вже поговорю в ефірі. А перед цим нагадаю, що генеральний спонсор шоу «Ранок Лайф» – це торгово-розважальний центр «Порт Сіті». «Порт Сіті» – все і для кожного. Ну і, звісно, перед тим, що традиційно нагадую про різноманітні свята, які можна відзначати сьогодні. Найперше – це день народження кросворду. Чимало хто із нас розгадував подібну загадку, а ось творцем її є журналіст Артур Уін, який емігрував до Нью-Йорка з Ліверпуля. Він винайшов новий підхід у роботі зі словами і уклав літери в клітинки, а потім із ті клітинки розклав по рядках. І назвав усе це Cross World Puzzle. Автор направив свій кросворд із 32 слів в газету New York World, де він був надрукований ще 21 грудня 1913 року. Тобто досить таки давно, а усі ми і з вами точно знаємо таку гру, такий кросворд, і багато хто із нас його розгадував. Хоча, звісно, зараз вже через зменшення популярності паперових засобів масової інформації дедалі менше людей користуються ось таким видом розваги. Але те, що залишається традиційним із задоволення, це оргазм. Сьогодні у світі відзначають Всесвітній його день. Всесвітній день оргазму. І також сьогодні ще ось такі дуже вже віддалені кумедні свята. Це день дурниць, які ми дуже часто комусь говоримо або ж робимо. На жаль, і день ліхтарика. Цей прилад нам допомагає дуже часто. І якщо раніше потрібно було щось окремо носити з собою, то тепер дуже легко його ми вмикаємо на мобільному телефоні. А ось далі в нашому ефірі рубрика «Гороскоп». Ось такі зірки на небі віщують нам багато чого про наше майбутнє і сьогодення. Овни, сьогодні можливий дефіцит матеріальних благ, а компенсуєте ви його прагненням поширити свій незаперечний авторитет у своїх рідних та оточення. Тельці, сьогодні неуважність, нервозність, недовірливість роблять цей день несприятливим для бізнесу, тому будьте сконцентрованими на гарному настрої. Близнюки, сьогодні ваші партнери не лише в роботі, а й в житті будуть намагатися змінити вашу думку. Не дозволяйте цьому статися, шукайте компроміси. Раки, сьогодні вам краще відпочити, у справах успіху не чекайте. Вечір краще провести в колі близьких по духу людей. Леви, сьогодні на роботі вам слід бути вкрай обережними і уважними. Ви будете особливо привітні та привабливі. У першій половині дня можливі незначні порушення планів. Діви, сьогодні ваша здатність об'єктивно сприймати дійсність помітно знижена. Не поспішайте приймати рішення, висловлювати свої ідеї або думки. Терези, вам час активно діяти у всіх робочих питаннях. На вас чекає можливе підвищення або підписання важливих документів. Дійте в своїх інтересах. Скорпіони, зорі пророкують вам день з приємними несподіванками. Ви можете отримати сюрприз. Можлива доленосна зустріч, яка змінить ваше життя. Стрільці, сьогодні у вас не буде труднощів в інтелектуальних заняттях, затримки в отриманні інформації, а сам процес отримання знань буде ефективний. Козероги, вам варто приділити більше уваги рідним та своєму саморозвитку. Запишіться на нові курси або почитайте книгу. Вечір проведіть з сім'єю. Водолії, сьогодні день навряд чи буде багатий на події. Зайва зарозумілість та імпульсивність можуть стати причиною необачного вчинку. Вечір варто присвятити любові та розвагам. Риби, вам варто розширити своє коло спілкування. Сьогодні зорі рекомендують відвідувати місця, де можливі нові знайомства, адже в майбутньому вони стануть вам у нагоді. Сьогодні, як я вже і говорив, будемо говорити про справжній і складний спорт – кікбоксинг. Із чемпіоном Юрієм Зубчуком, який є володарем Кубку Європи та Кубку світу, а також головним тренером збірної Волинської області із кікбоксингу ВАКО Віталієм Тимофеєвим. Доброго ранку вам. Радий Доброго. Вас бачити у мене Доброго. В студії і вітаю із найсвіжішою перемогою. Це Візарт Про 2021. Доброго. Це світова була перемога, міжнародна, тому що ви
билися, наскільки мені відомо, із представником Туреччини. Правильно? Так. Це от подібні змагання, міжнародні, коли ви представляєте не просто Україну, а й Волинь. Тому що це теж не менш важливо, адже звідси родом і в Ковалі ви отримали свої перші навички і тепер можете показувати по всьому світу. Чи важко виступати на подібних змаганнях? Ну, як вам сказати, якщо працювати там важко, то будуть так же само результати. Тому, якби там... Тобто все залежить від підготовки? Так, все залежить від підготовки. Займаєшся, типу, все одно займаєшся, тренуєшся. Ти знаєш, що якщо навіть ти можеш і не виграти, але ти все одно дасиш своєму супернику бій. І йому не так легко буде тебе перемогти. Ну, бої бувають не лише з іноземцями, а й з українцями. Наскільки я розумію, все ж таки більше якоїсь тривоги і відповідальності відчувається, коли проходить бій, ну, наприклад, із представником Туреччини. Чи там, ну, країни, звісно, звісно. Хоча, якщо чесно, в цьому році з представниками України я не боксував. Все з іншими країнами. Ну, але ваш досвід в кікбоксингу теж немалий. Ви почали займатися ще в 2008 році. І ось ваш тренер, пан Віталій, фактично весь цей час вас супроводжує. Як вдалося розгледіти талант Юрію? І чи одразу ви розуміли, що протягом цих вже понад 12 років, так, 13 навіть, він буде отримувати чимало перемог? Не розглядів. Спочатку ні. Взагалі. У Юри нестандартна техніка. І я в Юру не вірив. Тільки після результатів на турнірах. От як Юра почав вигравати чемпіонати міста, області і першою мировою чемпіонату України в 11-му році, от тоді я зрозумів, що Юра здібний хлопець. Коли він в збірну попав. І я навіть і трошки боявся Юру відправляти 19 років на чемпіонат світу в 11-му році. Але там він отримав перемогу. Він став другим. Кубок отримав світовий. Виконав норматив майстра спорту міжнародного класу тоді. От тоді вже всі в нього повірили. Зрозуміли, що це, ну, здібний спортсмен. Ну ось, Юрій, вам було приблизно десь 16 років, коли ви прийшли в спорт. Так. Розкажіть цю історію, як це трапилося. Бо зазвичай на якісь такі подібні спортивні секції відправляють ще от, там, дітей молодшого віку. Ну, скажу так, що в реалі кікбоксинг мені подобався ще, коли я був ще маленьким, дивився фільми про кікбоксинг там, з Жан-Клодом Ван Даммом і там, з іншими актерами. Ну і так вийшло, що в старших класах однокласники їздили на тренування в Ковель. Там їздили на карате, на бокс, на кікбоксинг. Ну от. Вони якби їздили, займалися, а я не займався. І чесно, якби, ну, мене почала заздрість брати, що от вони їздять, я не їжджу. І потім я почав їздити. Але з певним часом так вийшло, що вони перестали їздити, а я продовжую їздити. Тобто все ж таки залишилися. А що, яка мотивація була? Тому що, ось каже Віталій, спочатку вас не повірив, а ви вже буквально там за 3 роки після початку тренувань показали досить круті результати. Ну, скажу, ну, мені подобалося цим займатися. Приносило задоволення. Зараз досі так зберігається? Так, звісно. Якби не подобалося, я б не виступав. Результатів було чимало, і тут, напевно, є секрет роботи із тренером, тобто не лише якась особлива техніка. Скільки потрібно тренуватися в тиждень, чи то навіть і в день, для того, щоб отримувати світові кубки? Ну, залежить від рівня бійця і залежить від етапу підготовки. Якщо ми готуємося з Юрою на відповідальний турнір, то зазвичай це 6 тижнів. З 3 тижні попередній старт і вже основний старт ще 3 тижні. Тобто йде якби двохетапний період. А взагалі ми розписуємо рік. Тобто є згідно плану календаря, розписується рік. Ну так всі працюють. Розписується рік на великий адаптаційний цикл, і він вже розписується на мікроцикл. Тут от, два основних старти в році, наприклад, Кубок світу і Чемпіонат Європи або Чемпіонат світу. І от до них ми підводимо, ну, таких спортсменів, як Юра. Ну, поки Юра у нас один, але вже от, є два
два подаючих надії у нас спортсмена на Волині, там Ян Варакін і Кухта Роман, які тут були на цьому турнірі і теж приймали участь в гала-вечері на розігріві. Роман дворазовий, він призер чемпіонату Європи серед юніорів, призер чемпіонату світу. А Ян в цьому році почав виїжджати на міжнародні змагання, був другий на Кубку світу і третій на Кубку. Другий на Кубку Європи і третій на Кубку світу. Ну ось протягом цих 6 тижнів, це, я так розумію, інтенсивні тренування, тобто вони важкі. Як? Іде там, наприклад, перший тиждень – це об'ємна силова робота, другий – ударна, третій – підводяща, їдемо на змагання, тобто даємо організму відпочити. Ми якби заганяємо яму, зменшуємо нагрузку, він вискакує, називається фаза суперкомпенсації, коли він вискакує з нуля і там вже якби у нього, і вона так йде, там, це на 19-й день заходу в цикл. Ну це якщо так от, специфіки, так. Да. А от ви кажете, є і інші спортсмени, окрім Юрія, які показують хороші результати. Їх вам вдалося одразу розгледіти, вже відчуття напрацювали за цей час? Чи знову ж таки, це була їхня конкретна робота, яку вони провели, ну, звісно, з вашою допомогою? У нас є така, ну, такий вислів, що про класного бійця тренеру скажуть інші тренера, інші люди. Ті, хто будуть заздрити? Ні, ні, є колеги, є старший тренер збірної, головний тренер, вони підходять і говорять, класний пацан, беремо на карандаш і з ним уже працює. От, наприклад, Кухта, ще будучи там молодшим юніором, він поїхав на чемпіонат України і виграв у дуже сильних хлопців. І зразу до мене тренера підійшли і спитали, ти знаєш, у кого він виграв? Тобто це вже був показник, що у нього є здібності. Але, можливо, Юрій, ви розкриєте секрет, чому саме от ковальські спортсмени, такі як ви, як ваші колеги, отримують багато перемог і в Україні, і по всьому світу? Чи є якийсь секрет тут? Ну, який може бути секрет? Робота тренера і таке саме старання спортсмена. Ну, скажімо, більше. Чому? Тут же і фінансова підтримка. Якби президент федерації у нас Григорій Іванович підтримує хлопців. І мої учні бувші, і зараз і підтримує, і міська влада, і Коваля, і Луцька своїх спортсменів підтримує, і, можливо, і обласна, бо цього року змінили критерії оцінки роботи спортсменів-тренерів. Тобто ми раніше окремо були олімпійські види спорту, ми не олімпійські. Зараз нас оцінюють в одній таблиці, тільки різні коефіцієнти. Тому що не олімпійські, є три категорії. Олімпійські теж є ті, що входять в програму Олімпійських ігри, є ті, що не входять, і різні коефіцієнти. В кінці року облспорткомітет і міські комітети з міністерства підбивають кількість балів, хто набрав, і так оцінюють ефективність роботи преміальними. Часто говорять про те, що все ж таки фінансування важливе для будь-якого виду спорту. Яким чином це допомагає вам у кікбоксингу? Що це забезпечує вам? Який рівень там матеріальної бази чи то місця тренування? Ну, все ж починається зі спортзалу, діти приходять в зал, якщо є умови, менше травматизму, є бажання, тому що зараз в сучасному світі багато соблазнів, там, крім спорту, це і ті самі розважальні заклади, інтернет, і йому повинно бути цікаво. Тобто тут, крім тренера, ще має бути гарний зал. Плюс, вже коли спортсмени починають виступати, багато часу віддають спорту, треба їх підтримати фінансово. Тобто це застосовуємо стипендії. Якщо нема можливості стипендію міській раді платити, або вона мала, або там обласні, тоді ми залучаємо меценат. Чи є можливість виграти якісь кошти на подібних змаганнях? Так, да, на комерційних змаганнях є гонорар. Після міжнародних змагань класифікаційних йде премія від Міністерства спорту. Плюс обласні ради і міські ради застосовують разову грошову допомогу у вигляді премії за підсумками спортивного року. Але основне навантаження, ще раз кажу, це на меценатів. Чому? Тому що є навіть такі статті розходів, на які міська рада, чи обласна, чи міністерство не може витратити.
І ми якби дуже вдячні цим людям і сподіваємося на подальшу і плідну співпрацю. Ну, але якщо не про фінансову сторону, а все ж таки про перемоги і про безпосередні тренування, я впевнений, що чимало молодих хлопчиків, побачивши ось такий пояс, як зараз тепер має Юрій, він не один, захочуть і подібний. І з якого віку можна до вас прийти, тренуватися і пробувати свої сили в кікбоксу? Скажімо так, це стара формула, щоб 100 чоловік займалися фізкультурою, треба, щоб 50 займалися спортом. Щоб 50 займалися спортом, 25 повинні спеціалізуватися в якомусь одному виді. Ага. Щоб 25 спеціалізувалися, треба, щоб 5 в цьому виді показували видаючіся результати. Це основатель олімпійського руху, ага. П'єр Кубертен, такий девіз. І якби вже за нас придумав цей велосипед. Нам дозволено займатися з 10 років. Чому? Бо в ринг в Україні можна виходити в 11 років. На міжнародні змагання рингові дисципліни починаються з 15. Але для мене особисто, для тренера, головне, щоб він боксував по старшим юніорам і по дорослим. Тому я їх штучно притримую. Тобто не даю їм набоксувати, щоб вони були голодні і у них було бажання боксувати на дорослому рівні. Тобто для батьків, які переживають, можна спокійно відправляти дитину на кікбоксинг до вас, тому що в молодому віці, там від 10 років, ви будете лише техніку вчити? Якщо тренер правильно веде бійця, то дуже маленький відсоток, що його травмують. Зрозуміло. Є певна методика виховання. Там, Так як ви казали, що обов'язково потрібно, там, щоб 5 із 100 показували хороші результати на різноманітних змаганнях, це робить Юрій, і я впевнений, що на нього дивляться інші вихованці. Чи якось ви їх підтримуєте? Чи звертаються вони до вас там, за якимись порадами? Можливо, хочуть з вами побуксувати трохи? Як сказати, там зазвичай вони менші спортсмени, вони стісняються спитати. Вони так дивляться, це ж там, от там Юра, там сюди, Зубчук, реально щось там запитати, от вони якби стісняються, бояться. Хоча я коли там проводяться змагання там міські, і там я секундую когось спортсмена, я починаю йому розказувати, роби то. Бували такі моменти, що він каже, а як то ж він же ж там за мене сильніший, каже, ти зроби то, і в тебе все вийде. Uh-huh. І бувало таке, що от виходили. Хлопчики буксували, я їм казав робити то, вони робили те, що я їм казав, і вони вигравали, хоча вони самі були здивовані цьому. Тобто все ж таки техніка, власний досвід – це дуже важливо. Да. І ви її готові передавати далі молодим спортсменам? Дивіться, якщо чесно, до того, щоб тренувати інших, в мене бажання немає. У Юри був досвід, я коли в армії був, Юра заміняв мене, бо треба, щоб зал був, залишився. На плаву, і я коли приїхав з армії, я говорю, Юра, будеш помічником? Ні, не мої. Все ж таки не то. Так, да, не його. Добре, а як от далі плануєте розвивати кікбоксинг, виводити на ще більший рівень? Можливо, плануєте розширити зал чи працювати одразу там на декілька місць? Плануємо розширити географію, щоб більше клубів, саме кікбоксингова, було в області. Mm-hmm. Що це єдина версія кікбоксинга, яку визнав Олімпійський комітет в цьому році, і це значить, що нас можуть взяти вже в програму, включити в програму Олімпіади, саме кікбоксинг-вак. Оце дуже важливе питання взагалі про Олімпійські ігри. Для мене стало здивуванням, що кікбоксингу там немає. Я, на жаль, не так активно спостерігаю, в принципі, за цими змаганнями. Але ви перед ефіром мені сказали, що все ж таки є надія, що вже зовсім скоро спортсмени, в тому числі із Волині, зможуть представляти Україну на Олімпійських іграх. Процедура включення віду спорту в Олімпіаду, це пишеться заявка від Міжнародної федерації, від Олімпійського комітету, ряд вимог, і вона їх починає виконувати. От наша федерація чи з 2007, чи з 97 року проходить цей шлях, і спочатку її зробили членом Міжнародного олімпійського комітету з правом голосу на засіданнях. Потім, от в цьому році, вже нас визнали відом спорту, значить, ми,
на яку Олімпіаду ми попадемо? На 24-ту точно. Ходять слухи, що можемо попасти на 28-му в Америці, кікбоксинг народився там. От як в Японії включили карате, але його включили на одну, на один цикл олімпійський. А як з нами поступлять, поки, але... Але така ймовірність є. Да, паралельно ж проводяться Олімпійські ігри, це найвищий рівень турнірів, але ще проводяться всесвітні ігри, це як Олімпіада середньоолімпійських, ми туди теж входимо. Європейські ігри, у 23-му році нас вперше включили, ми там будемо. Потім всесвітні ігри з бойових мистецтв. Ми, кстати, Юрою там були, тільки Юра там боксував по французькому боксу. І в нього бронза є. Ну, це такі, це мультимедійні змагання. Не, для чого вони от, нам особисто, от, державі, це позитивний імідж. Ну, не тільки для держави, а для регіону, для міста, там, для громади, що їх бійці якби прославляють. То ось, завдяки сучасним технологіям і тому, що ми можемо дивитися через інтернет фактично будь-які змагання по всьому світу, я впевнений, що десь і найближчі можна буде переглянути з вами. Куди плануєте далі їхати, де можна буде побачити бої ваших вихованців? Ми працюємо згідно плану календаря. От найближче змагання у нас на початку лютого в Хорватії буде Кубок Європи. Ну, я не знаю, чи Юрі туди цікаво їхати чи ні. Можливо, Юра не поїде, а поїде тільки Рома і я. Вже ми Юру будемо готувати на чемпіонат України і Кубок світу. От, якщо от найближчих півроку, поки такі плани. Я вам бажаю успіху у вашій роботі і ще більше чемпіонських поясів і чемпіонських кубків по всьому світу. Ну і, звісно, я сподіваюся, що представники Волині будуть в перших рядах на Олімпійських іграх, коли кікбоксинг буде офіційно визнано олімпійським видом спорту. Ваші слова до Бога в уші. І того і бажаю вам. Далі в нашому ефірі рубрика «Відеошок». Це різноманітні приколи з інтернету, які трапляються, як ви знаєте, і під час спортивних змагань. Так, дивимося далі. Як росіянин втік прямо із залу суду. Про суперобережного водія та про підприємливість українців у черговій програмі «Відеошок». А почнемо вже традиційно із найвеселіших наших сусідів. Як то кажуть, вгадай країну. Відео не нове, але дуже цікаве. До речі, він втік. Продовжимо. Пані під наркотою. Отаке буває від так званої солі. Це знову Росія. Старший чоловік, оцінивши свої водійські навички, вирішив не ризикувати. На це можна дивитися вічно. Ще трішки про автівки. Чи то на 1 квітня було, чи просто люблять над цією пані піджартовувати. Коли українці хочуть заробити, їх ніщо не зупинить. Сортувальна станція, ніби все було добре, і тут макулатура зам'явчала. Працівники кажуть, що котами вагу збільшували вперше. Коли в нас в Україні щось пропадає, кажуть, миші з'їли. На Полтавщині свої помічники господарів – голуби. Дірка в тенті фури, яка перевозила насіння, і птахи знайшли годівничку. А це знову Полтава. Місцеве телебачення. Перегляди прогнозу погоди зросли за добу 12 разів. Кажуть, що панянки, аби не пропустити актуальні градуси, ставили деякі вдалі моменти на повтор. А це Херсонщина. Церкву зробили з пінопласту. Поки вітру не було, як то кажуть, Бог допомагає. А це вже про справжній вітер. Мамо, а де море? В Коблево тепер на запитання, а житло до моря близько, відповідають, тепер близько. І наостанок просто чудове відео – вівці, зняті з дрона.
Попереду ще цілий робочий день, вівторка, але це вже не понеділок. Тож можна сказати, що повноцінно робочий тиждень рухається до свого логічного завершення. Я нагадаю, що генеральний спонсор шоу «Ранок Лайв» – це торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – все для кожного. І скажу вам, до зустрічі! Будьте завжди щасливі та бадьорі!